знаходяться в підвалах, вони всі убезпечені ну, з точки зору там попадань чи інших в безпосередньо в будинки. Тому прохання ще раз подбати мешканців про те, щоб ну, правильно убезпечитись, не сидіти біля вікон з телефонами, не знімати. Ситуація в місті контрольована. Зараз всі працюють повністю бригади по забезпеченню електроенергії, газом, водопостачанням. Є невеликі пориви, проблеми там, ну, локальні, які зараз відпрацьовуються. Ну, зрозуміло, в районі Антонівки, там, де був саме інтенсивний опір, поки що важко відновити повністю газопостачання і інші постачання, інші життєво необхідних енергоресурсів, там продовжуються зараз бої, от, але як тільки буде можливість, всі бригади на місці, всі працюють, процес контрольований. Щодо функціонування аптек, магазинів, слідкуйте за сайтами міської ради і пабліками в телеграм-каналі, в фейсбуці. Ми поширюємо списки магазинів, аптек, які працюють. Всім дана команда максимально відкрити ну, всі для людей необхідні магазини, аптеки і працювати на сьогодні. Ми координуємо цей процес. Зараз ведеться робота по забезпеченню, щоб вистачало всім хліба, хлібопікарні працювали. Тобто цей механізм відпрацьовує. Людям не панікувати в цьому плані. От все буде нормально. Ми забезпечимо всю життєдіяльність продуктами харчування. Відпрацьовуємо з усіма складами, підприємцями. Тобто не вдаватися до крайнішим ні в якому разі мародерства, вести себе спокійно, з цим буде все гаразд. Слідкувати і поширювати інформацію від міської ради. Щодо мародерства, кажуть, вже фіксують міста, деякі випадки мародерства, дуже багато добровольців зібралися, які будуть працювати, слідити за охороною правопорядку в місті. Зараз пройшла у нас обширна нарада з людьми, ну, скажімо так, які будуть із добровольцями, які будуть патрулювати місто з точки зору безпеки. От, і я хочу попередити всіх мародерів, які планують там або хочуть здійснювати якісь ті чи інші правопорушення, от, буде з ними жорстко, конкретно і без розбирательств. Достатньо сьогодні сил своїх в місті. Зараз багато людей вийде на патрулювання міста, тому ми попереджаємо, ніхто ні з ким панькатись не буде. До людей хочу звернутися і сказати, що місто під контролем, місто максимально забезпечує безпеку. Звертайтесь, відповідно, слідкуйте за сайтом, там буде інформація, куди можна звернутися всім добровольцям, які хочуть патрулювати місто. От, і після, ну, по цій інформації ви можете долучитись до цього. Мешканцям ще раз хочу сказати, що місто максимально буде убезпечене. Патрулюють зі зброєю чи ні? Так. Це якось тут видають. Я ну, не буду вам розказувати, ці всі патрулюють зброю і все дуже серйозно, ще раз я попереджую. Комендантська година діє. Інформація вся на сайті міської ради. Щодо ситуації в місті, бо є дуже багато фейків, начебто окупанти прорвались за нафтовий там на Шуменського заводу. Взагалі як там? Зараз ми всі, ну, йдуть запеклі бої в районі ну, околиць міста Херсона. От, ну, тобто ситуація ну, військова. Зараз вам коментувати, що, як, де, ну, мені важко зараз. Представтесь, будь ласка. Роман Головня, заступник міського голови міста Херсона. Дякую. Все.